показу «Гастритоп. Гармонія травлення». Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на вівторок, 26 липня. Спонсор показу «Гастритол». «Гастритол. Гармонія травлення». 26 липня народився видатний український політичний та державний діяч Володимир Винниченко. Він був автором майже всіх декларацій і законодавчих актів Української Народної Республіки. Був головою її державного органу влади та першим генеральним секретарем. Мало хто знає, що Винниченко був ще й талановитим письменником. Зокрема, він написав перший в Україні фантастичний роман «Сонячна машина». А якою погодою відзначиться липень саме сьогодні, побачимо за мить. Дощі з грозами нагрянуть на територію Західної України. Лед накрапає на Закарпатті, у Чернівецькій та Хмельницькій області. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 17, вдень покажуть до плюс 29. Так само накрапатиме і гримітиме на сході України. На території від Харківщини до Донеччини сяйтиме сонце. Температура повітря в день становитиме 29 градусів, вночі ж до плюс 16. Сонце буде щедрим на півночі України. Дощ моруситиме на території Сумщини та Житомирщини. Вдень синоптики прогнозують до плюс 27 градусів, вночі ж до плюс 17. Цього дня змокнути доведеться більшості областей центру країни. Кропивницька та Дніпровська області залишаться сухими. Щодо температури повітря, то нічні плюс 17 градусів змінять 29 градусів в день. Сухо та сонячно на півдні країни. Ледь захмареним буде Сімферополь. За словами синоптиків, денний максимум становитиме плюс 31 градус, нічний мінімум – плюс 19. У Києві спостерігатиметься абсолютно сонячна днина. Синоптики дощу не обіцяють. Нічні ртутні стовпчики опустяться до плюс 19, денні піднімуться до плюс 27. Таким буде вівторок, 26 липня. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».